Слава Україні! Розпочалась 749-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, у прикордонних районах проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ. На загрозливі напрямки нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 4 атаки російських окупантів в районах населених пунктів Синьківка, Татабаєвка Харківської області.